Її голос чарує і бентежить. Вона уособлює собі дух і велич народу, любов до прадавніх українських традицій, берегиню роду і свого народу. Ольга Косур і її гурт «Калита» – це своєрідна візитівка нашого краю. Ольга Коцур із прадавнього українського пісенного роду. Корінна чернігівка, вона в дитинстві часто бувала на канікулах в селі Скугари Чернігівського району. Саме звідти черпала народні традиції, побут і незабутні пісні Полісся. Я для себе вирішила, що я обов'язково стану музикантом, поступлю в музичне училище, чомусь так, і пойду працювати у філармонію. Робота в Чернігівському народному хорі стала фундаментом у творчій кар'єрі. Згодом їй вдалося проявити свій талант в ансамблі пісні і танцю «Сіверські клейноди». А коли почала працювати в обласному навчально-методичному центрі культури і мистецтв на посаді головного хормайстера, паралельно займалася й фольклорним жанром. Саме тоді зрозуміла її призначення у мистецтві народної пісні. Господь дав мені такий талант, голос, саме народну манеру. Любов до рідного краю, його пісенного здобутку та народних традицій настільки заполонила душу, що Ольга Олексіївна створила в 2013-му фольклорний гурт «Калита». Обрядові дійства колектив часто виконує із рок-гуртами і демонструє новий напрямок музичного мистецтва – сучасний фольк-рок. Змінна атрибутика «Калити» – автентичний одяг. Артистки працюють завжди лише в дбайливо збережених народних костюмах. Енергія від цих костюмів іде, вона гріє. Обов'язкова складова гурту – прадавні народні інструменти. У нас використовується і гармошка, і тріщітки. А ось збирати і розшифровувати фольклорну спадщину Чернігівщини – це для неї вже поклик душі. Останнім часом вдалося відродити з небуття близько 300 пісень. Приходить на роботу, відкриває двері, усміхається. Кажемо, що таке? Вона, я знайшла і розшифрувала нову пісню. Бути лідером і керівником природньо для неї, тому закінчила Національну академію керівних кадрів культури і мистецтв. Згодом очолила ще один аматорський фольклорний колектив – «Сіверяни». Часто вона разом зі своїми колективами бере активну участь у фестивалях, творчих звітах. А скільки дипломів, відзнак і не лише всеукраїнського, а й міжнародного рівнів. Запам'яталися поїздки до Німеччини, Китаю, Литви, найяскравіші перемоги в «Червоній руті» та «Чернігів The Best». Яркі проєкти, у неї виходить бути хорошим руководителем, у неї шикарний голос, хороші пісні, ну, взагалі, вона прекрасна людина. Ну, а надихає жінку в житті не лише творчість, а й сім'я. Тут вона завжди знаходить взаєморозуміння, підтримку і пораду, адже чоловік і донька – теж музиканти. Великий талант, дуже добра і порядна людина – це саме головне. Дуже повезло, що моя Оля – моя дружина. Кожну вільну хвилину Ольга Коцур не згає задарма. Вишиває бісером, доглядає за квітами. Справжнім захопленням для неї стало виховання котика Тіми, песика Тедді. Вони її розвеселяють, додають гармонії в житті. Хочу дійсно, щоб був мир у нас на Україні, щоб розпочався, щоб нам можна було працювати, творити саме в мирній країні. Так буде веселіше.